У ЄС привітали схвалення формули Штайнмайера. А також відзначили українське керівництво за відданість мирним шляхам регулювання конфлікту. Про це йдеться в заяві Європейського Союзу, виголошеній сьогодні під час засідання постійної ради ОБСЄ у Відні. Серед іншого документів євродепутати наголосили, місцеві вибори на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей мають проходити виключно відповідно до українського законодавства після встановлення належних безпекових умов. А також повідомили, що з нетерпінням очікують на нові зустрічі у нормандському форматі.